Це обумовлює роботу клінік ДРТ в правовому полі. Тобто, я вважаю, що більшість наших клінік, переважна більшість є законослухняними, і це є добрим. Діяльність асоціації, яка направлена на роз'яснення норм активних документів, діючих, профілактику правопорушень та динамічний розвиток, є яскравим прикладом можливості роботи без порушення наказів МОЗ та законів України. Моє тверде переконання – не заборона, не обмеження, не обрізання можливостей, а правова профілактична робота і динамічний розвиток повинен бути основою нашої роботи. Тепер щодо питання, яке останній тиждень так актуально обговорюється – сурогатне материнство. В Україні, згідно звітів МОЗ, в 2016 році, як ви знаєте, звіти запізнюються на 2 роки, рік вона повинна бути вагітною, потім народити і потім подати. Тобто останні звіти ми маємо за 2016 рік. Виконано 20 020 циклів. Багато це чи мало? Це 360 на 1 мільйон населення, що в порівнянні з Європою, яка робить 1,5-2 тисячі циклів, звичайно, мало. Але цьому є об'єктивні причини, про які ви всі добре знаєте, ми не один раз говорили. В той же час ефективність наших програм, структура, ефективність породом в цілому відповідає євростандартам, умовно, а в багатьох показниках навіть краще. І цим ми гордимося. Що стосується циклів сурогатного материнства, то згідно даних МОЗ, в 2016 році їх в Україні було виконано 383, що склало 1,9%. Тобто, сурогатне материнство в Україні не є домінуючим в роботі клінік, а займає в роботі переважної більшості клінік останнє місце. Навіть якщо припустити, що десь в звітах забули якісь цифри і не подали, навіть якщо ви збільшите цю цифру до 5-6%, все одно це не може йти мова про центр комерційного сурогатного материнства у вигляді України в цілому як держави. Репродуктивна медицина нашої країни робить величезну роботу. Завдячуючи їй, тисячі бездітних сімей відчули щастя батьківства, в тому числі шляхом сурогатного материнства. Іншим шляхом вони б не отримали цю дитину. Тому Українська асоціація репродуктивної медицини звернулася з відкритим листом до всіх, до президента, уряду, Верховної Ради, до всіх небайдужих з роз'ясненням нашої позиції. Вона чітка і зрозуміла. Перше. В Україні метод сурогатного материнства застосовується на підставі статті 123 Сімейного кодексу України та наказу 787 МОЗ України. Існуюче законодавство, що регламентує сферу допоміжних репродуктивних технологій, зокрема, сурогатне материнство, не є досконалим, а цілком задовільне. Я б сказав, воно одне з найкращих в світі, на мою думку. В той же час слід відмітити, що не всі заклади охорони здоров'я, які застосовують ДРТ, дотримуються норм чинного законодавства і наказів МОЗ України. На нашу думку, проблема в першу чергу полягає не в недосконалому законодавстві, а в невиконанні існуючих вимог нормативно-правових актів України або не в правильній їх інтерпретації. Українська асоціація репродуктивної медицини наголошує на тому, що є неприпустимим використання закладами охорони здоров'я, які виконують ДРТ, в програмах сурогатного материнства ембріонів потенційних батьків, які не мають з ними генетичної спорідненості. Третє. З метою ініціювання належного правового регулювання сфери допоміжних репродуктивних технологій Українська асоціація репродуктивної медицини спільно з представниками профільних комітетів Верховної Ради та МОЗ України підготувала і подала проєкт закону України про допоміжні репродуктивні технології, який зареєстрований в Верховній Раді 19 липня цього року. Над ним асоціація з профільним комітетом і МОЗ працювала впродовж останніх 5 років. Українська асоціація репродуктивної медицини також підготовлений проєкт змін до наказу 787 МОЗ України 2013 року. І ці зміни покликані удосконалити діючий порядок застосування допоміжних технологій в Україні. Чекаємо відповіді МОЗ. Ми подавали її, що коли міністром був Олександр Квіташвілі, потім подавали, коли є
нинішній міністр Уляни Супрун. І сподіваємось, що на наші всі запити буде якась відповідь. Ці зміни готові, от вони тут, і проєкт закону, і зміни до наказу, вони всі є, готові. Ми в будь-який момент можемо їх представити. В свою чергу, Українська асоціація репродуктивної медицини і надалі планує приділяти багато уваги роз'ясненій роботі серед населення та медичних працівників, в тому числі щодо норм та порядку проведення програм допоміжних репродуктивних технологій, а також створення позитивного іміджу роботи українських репродуктивних клінік на основі популяризації в засобах масової інформації здобутків репродуктологів України, які насправді є одними з найкращих в світі.